Відкритий чемпіонат Южницької громади з настільного тенісу у новому форматі. 1 квітня у спортивній залі школи номер 2 за нагороди боролися чоловіки. 18 учасників розподілилися на дві категорії. 6 з них змагалися у ветеранській, всі інші – в елітній. Всі ті, що були сильні, залишились. До них підтягнули ще декілька гравців. Дані багато, не така кількість у нас зазвичай, ви ж знаєте, багато людей. Навіть сьогодні такої кількості, як зазвичай, немає в тренувальному процесі. Тому ті, хто тренуються, вони або на своєму рівні, або покращують. Чим більше гравців одного рівня сильнішого, тим більше конкуренція. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже пристойний рівень, і ми могли б з таким рівнем серед аматорів пограти з якимись громадами і були б на високих позиціях. Попередні роки чемпіонат Южного проводили протягом 2 днів і до 3 перемог за партіями. Цього разу у скороченій формі – один ігровий день і до 2 перемог за партіями в матчі. Це зумовлено меншою кількістю учасників та новим майданчиком для проведення. Ветеранська категорія – це чоловіки віком 60+. Вони зіграли за коловою системою. І в підсумку третє місце посів Микола Михалко, на другому – Микола Стецюк, а переможцем став Євген Андрієв. Я здесь первый раз посетил эти соревнования. Так получилось, что смог прийти. Мне очень понравилось. Организация. Неплохо у нас обстоят дела с теннисным спортом в городе. Люди ходят тренироваться. Есть места. Короче, налажена эта программа довольно-таки неплохо. Что не сказать, как было немножко раньше, было немножко по-другому. Морально что-то я не був підготовлений. Да, трошки не був підготовлений. Той дідусь, звісно, такий хорошо грає. То, що перше місце зайняв. Я так. Мені головне – участь. Хочу подякувати організаторам, що запросили, тому що я з Миколаївської області, дружимо з Березовки, там і хлопці запросили пограти, поучаствувати. Каже, треба більше тренуватися, бо показувати результат, але головне, що любимо цей спорт. Любимо спорт і запрошуємо всіх, тому що цей спорт додає життя, енергії і здоров'я головне. Учасники основної сітки чемпіонату або елітної категорії, як її називають гравці, змагалися за швейцарською системою. Попри скорочений формат, награтися встигли всі. Тривали змагання понад 4 години. В підсумку елітної категорії третє місце взяв Дмитро Федоренко, на другому – Сергій Гімішлі, а переможцем став Володимир Печерний. Суперники у нас сильні, як завжди. Я дуже отримав багато задоволення. Я до цього йшов 5 років. Я сюди приїхав, це місто, гарне місто, 6 років тому. Устроївся на роботу в спортивний центр «Спорт для всіх» до Тетяни Григорівни. І відкрили секцію настольного тенісу. Тобто ми вже 3 роки тут працюємо, всі, багато людей ходить у нас. Тут дуже сильний, як сказати, школа була, так, ґрунт, фундамент тут, і завод, і порт, і хлопці багаторазові чемпіони, і дуже сильні, молодці. Більше відеоматеріалу зі змагань дивіться у програмі «Життя міста».